СБУ повідомила про підозру ще одному керівнику МВС РФ на Херсонщині, який викрадав українців. Це колишній мешканець Донеччини Сергій Бірьозін, який у 2014-му вступив до лав терористичної організації ДНР. Після початку повномасштабної війни очолив створене агресором Чаплинське районне відділення так званої поліції. На цій посаді він виконує вказівки Москви щодо придушення руху опору і поширення кремлівського режиму в регіоні. В СБУ стверджують, що він особисто віддає накази на викрадення місцевих жителів для їхнього подальшого ув'язнення в російських катівнях.